18 травня в Мелітополі вшанували пам'ять про кримських татар, які 70 років тому були депортовані за межі своєї батьківщини. Тоді за примусом були переселені понад 180 тисяч кримських татар. Майже половина з них загинула, так і не дочекавшись повернення додому. Мітинг пройшов під українськими та кримсько-татарськими прапорами. Під час заходу секретар Мелітопольської міської ради Сергій Мінько зазначив, що незважаючи на довгі роки поневірянь, кримсько-татарський народ зумів зберегти свою історію. На долю кримських татар випало тяжке іспитання. Десятиліття вдалі від рідного дому принесло багато горя кожній сім'ї. Но кримсько-татарський народ устояв. Он сохранил свои традиции, свою культуру. Он пронес через годы депортации любовь к своей родной земле. Під час мітингу присутні згадали страшні події тих років, а також торкнулися і сучасних подій, коли кримсько-татарська громада Криму знову відчуває неспокій через анексію Криму. Участь в заході взяли не тільки представники кримсько-татарських товариств, а й мелітопольці інших національностей, які не залишились байдужими до Дня пам'яті. Двадцятого травня в районі пройшла нарада, присвячена підготовці до позачергових виборів президента України. Участь в ній взяли сільські голови, керівництво району, правоохоронці та представники окружної виборчої комісії. Під час заходу керівник апарату райдержадміністрації Алла Полуліх наголосила, що керівництво району та інші місцеві очільники не впливають на роботу виборчих органів, але у разі необхідності вони мають оперативно зреагувати на позаштатні ситуації на території району. Для цього в сільрадах, райраді та райдержадміністрації буде встановлено чергування. Вихідні дні – це 24-го, 25-го і включає 26-го. Будет организовано дежурство, составлен график дежурства и назначены ответственные за это дежурство круглосуточно. Найбільше присутніх цікавило саме питання охорони правопорядку в населених пунктах та на виборчих дільницях. Начальник міськрайонного відділу міліції Олександр Мельковський запевнив присутніх, що всі необхідні міри для цього прийняті. Надіюсь, ніяких ексцесів ми не допустимо. З вашою допомогою проведемо ці вибори спокійної обстановки. І наш народ зберіг того, кого він хоче. Міліція вне політики, все це прекрасно розуміє. Наша задача – обезпечити охорону общественного порядку і сохранити бюлетені, які там будуть знаходитися. Станом на 20 травня районним відділом ведення Державного реєстру виборців у виборчих списках зареєстровано 42 029 виборців. Голова окружної виборчої комісії Дмитро Колесник зазначив, що у день виборів чекають на численні провокації. Дуже багато. Веет в воздухе провокационных моментов, ну, вплоть до того, что несколько кандидатов отзовут своих представителей в день выборов или в день выборов просто не явятся определенные члены комиссии, в 7 утра не будет заседания голосования. Мы на эти моменты тоже реагируем, готовим все, что необходимо по законодательству. Мы, комиссия окружная, должна быть готова для замен, для ввода новых членов комиссии до 9 человек, уже по законодательству 12 не нужно, можно до 9, то есть для того, чтобы эти комиссии работали. На засіданні всі структури, що забезпечують виборчий процес у районі, звітували про роботу, яку провели по облаштуванню виборчих дільниць. Зі слів виступаючих, дільниці забезпечені всім необхідним. У травні спеціалісти ветеринарної служби проводять планове обстеження поголів'я великої рогатої худоби на небезпечні захворювання – лейкоз та бруцельоз. Цього тижня ветлікарі працюють на території Вознесенки. Висвітлюємо зараз на лейкоз, щоб перевірити, є лейкозні корови. Якщо
находим лейкозную корову, она выводится из стада, потому что болезненное заболевание может заразиться человек, так само и бруцеллез. Опасно очень для здоровья, и если больное животное будет выходить в стадо, оно может заразить других животных. Після спалаху в населеному пункті Сибірської виразки у 2012 році ветеринари більш пильно слідкують за здоров'ям поголів'я худоби та проводять профілактичне щеплення проти цього захворювання. В марті в нас було привито більше 300 голов, пройшло по Сибірці. Прививається молодняк старше 3-місячного віку. Ті, хто не попав під вакцинацію, будуть прививатися на цій тижні. Щоб убезпечити велику рогату худобу від Сибірки, все поголів'я у Вознесенці регулярно обстежується. Проводяться контрольні, проводяться дослідження, проводяться кожні півгода, ще 3 роки будуть проводитися контрольні прививки, кожні 6 місяців. Слід зазначити, що селяни не завжди йшли на зустріч та не дозволяли спеціалістам робити щеплення і обстеження домашньої худоби. Цього року, за словами ветеринарів, населення з розумінням відноситься до необхідних процедур. Ветеринари дякують спеціалістам сільради, які разом з ними проводили роз'яснювальну роботу із господарями худоби щодо необхідності профілактичних заходів з убезпечення поголів'я від небезпечної недуги. Після Вознесенки обстеження корів планується провести на території Мордвинівської, Семенівської та Костянтинівської сільських рад. Сімнадцятого травня в Мелітополі відзначили День Європи. Цього дня за ініціативою Національної спілки журналістів України, благодійної організації «Сяймо надії» та Мелітопольської міської ради на площі Перемоги проходила благодійна акція «Здорові діти в єдиній країні». Варто відзначити, що це вже друга акція з початку року, яка проходить за підтримки цих організацій. Окрім святкових заходів, весь день мелітопольці збирали гроші на лікування Коваленко Владиславу, Абрамові Даші, Айрапетян Марії та Зарянові Насті, яким терміново необхідна коштовна медична допомога. Для того, щоб пропагандувати здоровий образ життя і також прийняти участь в благотворительності. Отрадно то, что это проводится в День Европы, потому что мы хотим, чтобы это было демократическое, интеркультурное, толерантное государство, в котором будут здоровые дети. Стартувало свято з масового велопробігу. Взяти участь у ньому мав змогу кожен бажаючий, хто прийшов зі своїм велосипедом. Серед учасників акції, які цього дня проїхали по центральній вулиці міста, були як досвідчені велосипедисти, так і звичайні любителі. Всі вони висловили підтримку ідеї та меті цього заходу. Єдина країна, в якій живуть здорові діти. Стало цікаво спробувати проїхатися в місті великою колоною. Ну і плюс благотворительна акція, тобто привлечь увагу горожан к проблемі благотворительності. Привлекло це здорові діти в єдиній цілісній неділімій українській країні. А второе – це здоровий образ життя. І хочеться, щоб всі люди розуміли, що больний дитина – це велике горе для сім'ї і допомога. Любая помощь, даже такой акции, это все равно поддержка. Серед учасників пробігу можна було побачити і тих, хто приїхав на транспорті власного виробництва. Конструктор-любитель Дмитро відзначає, що свій незвичайний 4-колісний велосипед він експлуатує регулярно. Я живу просто в нижній частині міста, по Невському, і це мало хто бачить. Хоча люди зупиняються, цікавляться. Як відзначила керуюча справами міськвиконкому Олена Дубініна, мелітопольці прагнуть впроваджувати європейські стандарти та цінності і в нашому місті. Сегодня мы совместили этот большой праздник с благотворительной акцией «В единой стране здоровые дети». Мы видим, что площадь заполнена студентами, учащимися старших классов, которые представляют разные европейские страны, которые принимают участие в благотворительной акции.
Благодійна акція не обійшлася без допомоги численних волонтерів з різних учбових закладів нашого міста. Соціальний працівник Ганна Григорієва розповіла, що стати волонтером та внести свою частку допомоги дітям дуже просто. Волонтерами нашої організації можуть стати всі бажаючі. Для цього необхідно прийти к нам в організацію. Це вулиця Леніна, 53. Заповнити анкету волонтера, і ми будемо обзванювати цих людей і будемо приглашати на наші акції в качестві волонтерів. Після закінчення велопробігу свято єднання на площі Перемоги продовжилося. Присутні мали змогу ознайомитися з виставкою найновіших моделей велосипедів, а також побачити показові виступи від студентів учбових закладів та закладів культури нашого міста. Вісімнадцятого травня відбулися чергові матчі першості Мелітопольського району з футболу. Ігри вищої ліги закінчилися з наступним результатом. Молоді регіони Фрунзе – 3-6, Візит Колос – 0-8, Україна Авангард – 2-2, Регіон Спорт Дружба – 9-4. Матчі першої ліги завершилися наступним чином. Мирне ВВМ – 3-0, Таврія ФК Вознесенка – 1-1, Олімпік Зоря – 1-2, Аграрій Могучий – 5-0. Наступні змагання відбудуться 25 травня.